І платформа NextGen вже незабаром відкриється в Одесі. Новий майданчик допоможе молодим адвокатам. Досвідченіші колеги навчатимуть їх тонкощів професії за допомогою вебінарів, тренінгів, бізнес-сніданків тощо. Це і теоретическая часть, і практическая часть, і, естественно, там ну определенний нетворкінг, да між більш опытными адвокатами і адвокатами молодими між собою. Ну, в цілому, це площадка для комунікації. А я додам, що наразі в Одеській області зареєстрували близько 4 тисяч адвокатів.